Мої вітання всім глядачам. В ефірі інформаційна програма «На часі». Сьогодні поговоримо про розвиток неонатології на Закарпатті. У нашій студії жінка, котра 13 років, рятує здоров'я та життя діток, які з'явилися на світ передчасно. Знайомтеся, лікар-неонатолог Людмила Мелцер. Доброго дня, Віолетта. Добрий день. Вітаю вас в нашій студії, пані Людмило. Тож, неонатолог – професія, яка невідома для широкого загалу. І чимало закарпатців сьогодні вперше почують про неонатологію, як про новий напрямок у медицині. Розкажіть, будь ласка, власне, що таке неонатологія, чим вона відрізняється від звичної педіатрії і коли неонатологія з'явилася на Закарпатті? Неонатологія – це розділ медицини, який вивчає немовлят і новонароджених, вивчає їхні захворювання та розвиток, патологічні стани. Вона відносно насправді нова, і вона відділилася від акушерства і педіатрії в кінці 18-го, на початку 20-го століття, і вже отримала стрімкий розвиток 1960-ті роки, якщо я не помиляюся, уже з появою апаратів штучної вентиляції легень для новонароджених. Неонатолог, його основне завдання – спостерігати і допомагати в розвитку новонароджених від народження і до 28 діб. Але, звичайно, цей період триває набагато довше. І він є дуже вразливий, вважається, що це найвразливіший, найвідповідальніший віковий період людини, де необхідно прикласти всіх зусиль, щоб у майбутньому розвиток був максимально гармонійним. Вашому становленню лікаря-неонатолога передувала робота санітаркою та медичною сестрою. А чи пам'ятаєте той момент, коли у вас з'явилося бажання займатися саме неонатологією? Звичайно, пам'ятаю. Це було під час моєї роботи медичною сестрою та навчання вже в медичному факультеті. Ми працювали з тепер уже моєю колегою добові чергування. У нас була досить важка дитинка. Ми працювали на протязі ночі, щоб забезпечити її, дотягнути її до ранку, як кажуть. Все було добре, все закінчилося, на щастя, добре. І насправді нема такого одного моменту. Кожного дня ти відчуваєш, що все правильно. Ти на своєму місці і там, де потрібно. А чи знаєте ви, бодай, приблизну кількість діток, яким ви допомогли вижити? Вижити і, напевно, розвиватися правильно, гармонійно, бути здоровими? Ні, багато, але дуже сподіваюся, найважливіше, напевно, те, що хотілося, щоб їх було набагато-набагато більше. Лікарів-неонатологів в Ужгороді і загалом в Закарпатті багато чи наразі їх одиниці? Ні, наразі багато. В Ужгородському перинатальному пологовому будинку їх є 16 разом з відділенням інтенсивної терапії. Не скажу точно по Закарпатській області, але однозначно їх є багато і в Мукачеві, вони є і в Виноградові, і в Хусті. Тобто вже досить багато порівняно з роками, тому там 10 років. Згідно зі статистикою, в Україні щороку народжується 20 тисяч недоношених діток, з яких 1200 із екстремально низькою вагою менше 1 кілограма. А яка ситуація на Закарпатті? Скільки от таких недоношених діток з'являється у нас? Приблизно статистика за 2019-2020 рік – це близько… У 2019-му, здається, було 350, і в 2020-му 300-305. Близько таких речей. На те, що на рік народжується приблизно в пологому, скільки ми приймаємо всю область, від 3 до 3,5 тисяч діток. Ну, це багато чи це мало, на вашу думку? Це немало, але вони, напевно, ця кількість стала більшою, зросла з тим, що ми виходжуємо, змінили вагу виходжування, тобто виходжуємо набагато діток з набагато меншою вагою, 500 грамів, і тому, я думаю, що зросла ще екстрагенітальна патологія у мам, найбільше стосунок і відношення до діток, до їхнього стану, це має стан мами, тобто, можливо, і зв'язані із цими речами. А які причини такі основні ви можете виділити того, що дітки з'являються на світ передчасно? Такий стан речей пов'язаний більше із станом мами під час вагітності і до вагітності. Тобто сюди включається екстрагенітальна патологія, проблеми серцево-судинного характеру, цукровий діабет, гіпертонія і так далі. Тобто ці більше жіночі проблеми, які провокують передчасне народження діток.
Ви зазначили, що в Ужгороді ми маємо 16 лікарів-неонатологів. Скажіть, будь ласка, чи достатньо цієї кількості, аби допомагати недоношеним діткам? Важко сказати, але на даний момент ми абсолютно справляємося з тим потоком, який йде з області до нас. Звичайно, що потрібно, напевно, трошки розширятися, але цьому достатньо для пологового будинку, я думаю, що цього достатньо. А який алгоритм дії, якщо недоношена дитинка з певними вадами народжується далеко від обласного центру, десь в якомусь райцентрі? Що тоді? Ну, як правило, в пологовій залі і акушер-гінеколог, і акушерка, яка там знаходиться, вони повинні надати дитині первинну реанімацію. Є уніфікований протокол, завдяки якому працює, ну, служба неонатологічна, піднялася на досить високий рівень. Вона основана на розробках американської асоціації педіатрів, покладена на наші вітчизняні і умови, і досягнення, і можливості в технічні. Тому їхня задача – стабілізувати стан дитинки, викликати з обласної дитячої лікарні дитячого реаніматолога, неонатолога. І вони вже доставлять по санавіації в обласну дитячу лікарню. Угу. Були такі випадки? Так. Так, були. Звичайно, ми навіть, коли була практика в обласній дитячій лікарні, по санавіації ми їздили і забрали таких діток. Так. Для розвитку неонатології потрібне сучасне технічне забезпечення. Це я дізналася і вчора, коли готувалася до нашої розмови, це вже і ви зазначили. Чи є таке сучасне технічне забезпечення у пологових відділеннях Закарпатської області? Однозначно, у крупних є, у великих, тобто це Ужгород, Мукачево, я впевнена, що вже наразі і Хуст, і Виноградів. Є, його достатньо багато, завжди буде потрібно вдосконалюватися. Воно завжди має свій термін придатності, виходить з ладу і так далі, потрібно поновлювати, але воно є наразі. А є якісь, можливо, такі апарати, які би ви хотіли мати, але наразі їх немає? Завжди буде які би полегшили, можливо, вам роботу. Завжди буде хотітися трошки більш модифікованих речей, тобто це апарати штучної вентиляції і більш мілкі, як пульсоксиметри в пологових залах, монітори безпосередньо при народженні дитини в пологових, операційних. Я думаю, що з часом воно має все бути. Угу. Якщо повернутися в часі, до прикладу, ще років 10-15 тому, якщо дитинка народжувалася із дуже низькою масою тіла і мала певні дефекти, то в неї, напевно, було мало шансів на повноцінне життя. Як змінилася ситуація, якою вона є зараз? Чи завжди ви можете рятувати дитину? Це залежить від дуже багатьох факторів, але, звичайно, ситуація набагато краща, ніж була. І в плані не тільки надати одразу реанімаційну допомогу в пологовій залі, а й в плані виходжування надалі. Тобто перші декілька тижнів вони надзвичайно важливі, дитинка чутлива до майже всього. І зовнішні подразники, світло і так далі, і її шлунок не адаптований до звичайної їжі. Тобто якщо робити все правильно, покроково, без надмірного втручання і без недовтручання, завжди має бути золота середина. Я думаю, що так, набагато краще. І лікарі, і неонатологи наразі кваліфіковані достатньо тут, щоб зробити ці всі речі, які ви кажете. Коли ви допомогли недоношеній дитинці, коли вона вже, так би мовити, абсолютно здорова, чи слідкуєте ви далі за її життям? Звичайно, як правило, всі дітки, які зустрічають свого лікаря-неонатолога в пологовій залі, і якщо ти в стані допомогти, можеш і пояснюєш мамі, ти далі її теж супроводжуєш, пояснюєш, як поводити себе правильно вдома, пояснюєш всі нюанси, які пов'язані з розвитком. Мама однозначно хоче спостерігатися у такого лікаря. І ми вже такі, як рідні. Тобто ти відчуваєш, знаєш, як дитинка починала свої всі кожний день, кожну хвилину. І тоді вже так, є такі діти, які дуже довго з нами, на протязі 5-7 років, поки дуже довго. Чи були за 13 років вашої практичної діяльності якісь такі певні екстремальні умови, коли вам доводилося приймати рішення за кілька секунд?
Завжди були, але, на щастя, це був пологовий зал і всі технічне забезпечення все було під руками. І, здається, наче перші 2 хвилини все добре. І тут дитинка різко втрачає, перестає дихати, наприклад, звичайними простими словами, чи зупиняється серце. І одразу ти маєш вирішити забрати її з мами і проводити реанімаційні заходи, і вони дають свої речі. Були, не згадаю точно, їх було не один, тому. Ви знаєте, ви от майже щодня спостерігаєте за дітками, які знаходяться на межі життя і смерті. Це емоційно, мені здається, ну дуже важко. Як ви от емоційно це все переносите? Я думаю, що результат, який ми отримаємо, ну дійсно важко. І емоційно ти виснажуєшся і приходиш додому виснажений, але результат, який дається потім, він все відновлює. Всі лікарі, неонатологи, які працюють в пологовому будинку, вони дуже чутливі до дітей. Перше, що треба любити саму дитину, щоб надати їй допомогу. Ти можеш мати 7 зірок на лобі, але не любити свою професію, і воно нічого тобі позитивного не дасть. Від цього треба кайфувати, і наші неонатологи люблять свою роботу. Тому чи вплинула якось пандемія коронавірусу на вашу роботу? Ускладнила однозначно. Всі ми перехворіли по декілька разів, не без цього. Але пологовий будинок був підготовлений до пандемії. Повністю було віддане окреме відділення для жінок. Їм надавалася абсолютно така сама допомога, як і звичайним жінкам, які не захворіли, не були носіями чи не хворіли. І наразі ситуація набагато спокійніша. Ну і наостанок хотілося б запитати вас, які перспективи розвитку неонатології ви бачите на Закарпатті, і як, власне, лікарі-неонатологи вдосконалюють себе? З пандемією, з коронавірусом, воно вдосконалення призупинилося, але перейшли на новий рівень в онлайн-режимі. Звичайно, що хотілося б більше сертифікованих курсів, класів і так далі, щоб була можливість повчитися у закордонних колег. Але я думаю, що для цього всі завдатки є і бажання в неонатологів. Хто хоче вдосконалюватися, той буде вдосконалюватися. А як щодо перспектив розвитку неонатології в області? Вона хороша. Хороша, і тому що все обладнання, яке є, постійно оновлюється база. Не завжди є те, що ми би хотіли, але я впевнена, якщо правильно поставити навчання, і достатньо буде навіть цього, що є. Звичайно, ми чекаємо набагато більше, але ще раз повторюся, що навчання – це є наше все. Постійно потрібно вдосконалюватися і вчити мови, тому що не можна бути закритим у одному просторі. Тому, ну, отак. Ви знаєте, після розмови з мами у мене залишився такий приємний осад, що не все так погано у нашому домі. Може, я насправді думала, що ситуація буде, ну, не такою оптимістичною щодо цього напрямку, щодо розвитку неонатології в області. Від себе особисто я хочу подякувати вам за сьогоднішню розмову, побажати вам успіхів у вашій надскладній, надважливій і надунікальній роботі. Дякую, що ви сьогодні знайшли час бути разом. Дякую, Галета, що запросили, приємно. Дякую вам за увагу. Нагадую, що ми спілкувалися сьогодні із лікарем-неонатологом Людмилою Мелцер про розвиток неонатології на Закарпатті. Бережіть себе, побачимося рівно за тиждень. На все добре.